Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо Starlink нової генерації від компанії SpaceX. Давайте подивимось. Перше, що ми бачимо, це нова тарілка. За розмірами вона більша, ніж тарілка минулого покоління, але більш пласка і легка, оскільки в ній вже немає привідних двигунів і ноги. Тут замість цього просте кріплення, яке знімається. В коробці ми бачимо швидку інструкцію по підключенню цього Starlink, роутер, блок живлення, шнурочок живлення і комплектний шнурок на 15 метрів. Однією з важливих особливостей є те, що шнурочок і роз'єми вони зробили на звичайних RJ45. Ну як звичайно, не дуже звичайні. Шнурок і роз'єм RJ45, він вологозахищений, має резинову манжету і коротку кліпсу. І в принципі підійде будь-який Ethernet шнурок, відламуєте кліпсу і вставляєте в Starlink. В комплекті йде 15-метровий кабель, але додатково можна купити ще на 45 метрів. Для передачі даних використовується новий роутер, він же маршрутизатор. Цей маршрутизатор має роз'ємчик для живлення, і роз'єм для шнурочка RJ25. І, до речі, якщо заглянути всередину, то там є пасхалочка, там надпис. В нашому випадку надпис «До Марсу і далі», але текст у вас може бути там різний. А також на цьому маршрутизаторі зробили два додаткові Ethernet-порти. Він зроблений повністю з пластику і вже нема тих скляних панелей, котрі нам не дуже подобались. Для того, щоб заживити Starlink, маємо в комплекті блок живлення. Він досить потужний, видає 57 вольт і 195 ватт. До речі, цей Starlink нового покоління споживає трохи більше енергії, ніж минулого покоління. Це пов'язано з тим, що площа панельки більша, SOT більше і використовується трохи інша технологія. Щодо самої тарілочки, ви бачите, що вона стала більша, ніж у попередньому поколінні. Вона набагато тонша, легша, бо не має двигунів і не має балки кріплення. Натомість вона має кріплення такого роду, його можна назвати кікстенд, який, до речі, ви можете зняти, якщо вам немає потреби. Також окремо ви можете докупити ноги для встановлення, наприклад, на дах. І оскільки ця тарілочка не має двигунів, вона легша і компактніша, але потрібно її налаштовувати вручну. Для цього вам допоможе застосунок Starlink. Але за допомогою нової технології роботи SOT, ця тарілочка має на 10% ширший кут зору. І тому ця настроєчка відбувається дуже легко. Цю тарілочку можна використовувати при швидкості вітру більше 60 миль на годину, а минуле покоління – 50 миль на годину. Ця тарілочка може живитися від ПОЕ, і живлення ПОЕ таке саме, як і на минулої ревізії. Тобто можна використовувати ті самі інжектори. Отже, якщо ви користуєтесь Starlink'ами і хочете Starlink нового покоління, замовляйте новий Starlink RF4 Gen 3. Підписуйтесь на наш інстаграмчик, ютубчик, тіктокчик, залишайте ваші коментарі, задавайте питання, а також заходьте на наш сайт dreamtech.ua і обирайте саме той Starlink, який вам потрібен.